Велика ймовірність, що сьогодні вночі Україну атакували не шахеди, а нові дешеві гербери. Або ж атака була комбінована. Таку версію висунув спеціаліст з радіоелектронної боротьби Сергій Флеш. На його думку, що збито не шахед, а герберу, видно з опублікованого відео збиття. Флеш каже, що шахед так не горить і так повільно не падає. Такого відеопадіння в штопорі ніхто ще не бачив. А ось легка гербера з фанери і пінопласту саме так може горіти і падати. Проте чекаємо, поки військові знайдуть і дослідять оці уламки.